У Мукачеві пройшов чемпіонат України з боксу серед юнаків та юніорів. За перемогу змагалися 200 учасників із 12 областей України. Такий рівень змагань у нас проходить вже другий раз. В минулому році вперше пройшов цей чемпіонат. Ну, це було десь трошки більше, як півроку. Восени пройшов перший чемпіонат України по «Спартаку». Це вже вдруге. Дуже полюбилося всім. Тренери кажуть, що такі заходи вкрай важливі для розвитку спорту та юних боксерів. Змагання проводять у Закарпатті, адже кажуть, наразі це один із найбезпечніших регіонів. Ну, тут у всіх одна вікова категорія – це юнаки 2010-2011 років народження і юніори 2008-2009 років народження. Ми постійно готуємося до якихось чемпіонатів, і це не є винятком. Ну, але готувались, бо це все-таки всеукраїнське змагання, достатньо високий рівень змагань, 12 або 13, не пам'ятаю точно, областей бере участь, і є і призери чемпіонатів України, і переможці, призери та переможці всеукраїнських та міжнародних змагань, тому конкуренція дуже добра. Атмосфера, ну, взагалі круто. Я другий раз тут на змаганнях у Мукачеві, ми були восени, у вересні тут, зараз другий раз. Я вчора про це говорив на зібранні, на тренерсько-суддівському, що, ну, чесно кажучи, важко знайти більш кращі умови для проведення, ніж у Мукачеві. Учасники налаштовані на перемогу. Тренери їх в цьому підтримують. І ми привезли команду з міста Рівне, ДЮСШ номер 5 Рівненської міської ради, ну, в кількості 6 учасників. Змагання дуже високого рівня, бо тут представлені 12 областей зі всієї України. Ну, ми вже другий рік сюди їздимо на ці змагання. І зі мною основна наша зірка приїхала. Максим налаштований позитивно, буду перемагати. Владислав – учасник змагань у категорії юніорів, зайняв 3-е місце. Каже, задоволений, що взяв участь у змаганнях такого рівня, та на досягнутому зупинятись не планує. Для мене це дуже важлива подія, тому що я буду отримувати нові враження, нові перемоги, нові емоції. Багато чого я буду отримувати з змагань. Атмосфера у залі сприяла чесним боям. Учасники та тренери кажуть, головне для спортсмена – це стійкість, витривалість, професіоналізм та повага до суперника. Особливо важливо під час змагань для спортсменів відчувати підтримку від присутніх. Змагання непрості, і тому для цього потрібно готуватися. Вкладалися кожен день, готувалися, щоб прийти і виграти. Сьогодні це мій 3-й поєдинок, здобула матчова нічия, але мої враження є чудові, тому що це реально дуже класно, це такий адреналін і зовсім емоції просто не передати. 3 бокових судді і рефері в ринзі. Рефері в ринзі веде, контролює ведення бою, а бокові судді підраховують результати по кожному раунду, після кожного раунду збирають записки і передають головному судді. Головний суддя підводить підсумки і виявляють переможця згідно записок, які дали бокові судді. Гарні підсумки, все йде без порушень, навіть 2-1 немає, є 3-0. Одноголосним рішенням бої, будемо казати, безкомпромісні, хлопці працюють до кінця. Ну, явно виражений лідер є. Уже півфінали, вже є явно виражений лідер. Спортсмени вибороли більш як 30 золотих медалей, 30 срібних, 60 бронзових. Закарпатські боксери теж вибороли золото і з честю представили свій край.